Слава нашому Богу. Те, що Бог нам до цього часу допоміг, ми є збережені ним, є в Домі Божому. І ми віддавали славу для нашого Господа. Ми віддавали йому честь, ми віддавали йому поклоніння. Ми читаємо, що небеса не можуть містити всієї тої слави, яка лється для Бога, яка лється для Нього від ангелів, від архангелів, від всіх святих, які є на небі, вона не може вмістити тої слави, тої хвали. І Бог, Він хоче від нас цієї слави. Бог хоче, щоб ми Його також прославляли ось тут, живучи на землі. І Бог каже, що слави своєї Він не віддасть нікому. Нехай наше серце, нехай наш розум, він славить нашого Бога, бо нам є за що дякувати Його. Навіть те, що ми сьогодні живемо, що ми сьогодні маємо зібрання в мирі, в тишині, в спокої, можемо зібратись на цьому місці, це є велика і велика заслуга не наша, а заслуга нашого Бога, нашого Ісуса Христа, який помирав, який страждав за всіх нас, і який дарує для нас ці хвилини і хвилини усі зустрічі на цій землі. І ми можемо разом радіти в тому, що ми є Божі, що ми є Христові, і що ми є Церква, і ми є всі разом. Я буду читати Слово Боже. Євангелія від Матвія, 13 розділ, і читаю з 4-го віршу. «І ось вийшов сіяч, щоб посіяти, і як сіяв він зерна, упали одні край дороги. І пташки налетіли та й повидзьобували, другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння, не мавши, посохли». А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. 19 вірш. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий, і краде посіяне в серці його, це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не посіяний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово, його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Знайоме слово Боже я для нас зачитав про ось того сіяча, який сіє зерно, який вийшов, щоб сіяти, і падають ось ці зерна. Я зачитував, падають одні край дороги, падають одні на ґрунт кам'янистий, падають одні на ось ту дорогу, і одні зерна падають в добру землю. Я зачитав вияснення притчі про сіяча, і Слово Боже нам говорить, що до кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне. Це там, де слово сіється, край дороги. Ми його можемо почути, і зразу лукавий він його в нас забирає. Тому що в нас немає думок тих, які мають бути в нас на служінні. Ми не підготовлені для того, щоб Слово Боже, воно могло сіятися в наше серце. Ми не є готові чути те, що Бог, він хоче до нас промовляти. І лукавий, він відразу його забирає. Він відразу його забирає, і ми не маємо ось того слова, яке є нам дорогоцінне, яке ми слухаємо на наших зібраннях. Ми якби маємо вухо відкрите, але Слово Боже лукавий, він украв. Посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає. Але кореня в ньому немає, тому він непостійний. І коли є утиск, коли є переслідування, коли настають якісь погані дні нашого життя, і ось те слово, яке ми чули, воно не маючи кореня, воно не пустило кореня в наше серце, і слово ми якби чули,
Але приходить ось той день, коли в нас є переживання, в нас є болі, і ми не маємо ось того кореня, ми неправильно слухаємо і неправильно його використовуємо, і не маючи кореня, ось це слово, воно проходить в нашому житті. Я зачитував, що посіяне між терен, це той, хто слухає, але клопоти віку цього та омана багатство заглушує слово, і воно зостається без плоду. Ось та наша суєта, яка є в нашому житті, дім, робота, ми кудись спішимо, ми хочемо, щоб швидше настав той день, він проходить, і ми знову хочемо, щоб інший день. Клопоти віку цього, вони заглушують те слово, яке ми чуємо, і ми його втрачаємо. Ми втрачаємо близькість із нашим Господом. Ми сьогодні будемо чути Слово Боже. Я вірю, що Бог приготував сьогодні нам хороший стіл, і Він кожного разу нам його готує, але сьогодні ми будемо чути Слово Боже. І хотілося б, щоб коли ми зайдемо додому, щоб ми згадали, що проповідував проповідник, що нам читалося, що ми співали, що ми слухали вірші, і що Бог говорив до нашого серця. І ми побачимо, як ми чуємо і до якої категорії ми належимо. Можливо, диявол ще із цього місця ми не вийдемо, але він вже забере ось це слово, яке нам мало послужити на добро, яке нам мало послужити на користь, і він його украде із нашого серця. Я не хотів би, щоб так було із нами, але я хотів би, щоб було ось так, як записано в 23-му вірші. А посіяне в добрій землі, наша почва, вона є готова. Ми готові приймати те слово, яке Бог сьогодні буде сіяти в наше серце. І це той, хто слухає слово, його розуміє, і плід він приносить. І дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Як би хотілося, щоб нас Бог благословив, коли Бог він сіє ось те Боже святе зерно, яке сьогодні падає на наші ниви, на наші серця, щоб воно приносило добрий плід, щоб наша земля, вона була готова прийняти ось те слово. А якщо сьогодні земля є не готова, то нехай нам Бог допоможе викорінити те, що нам мішає на зібранні, те, що нам мішає слухати Слово Боже, те, що нам мішає читати його в наших домівках, щоб ми його викорінили, щоб ми розм'ягчили ось ту землю, і щоб слово, яке буде сіятися, воно сіялось в добру землю, і щоб приносило плід свого часу. І читаю ще одне місце слова Господнього, Євангелія від Матвія, 7 розділ, 24 вірш. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім ото й кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та й не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім ото й кинулась, і він упав, і велика була та руїна його». Браття, сестри, я хочу вас всіх благословити і сказати, що наше життя має будуватися на Ісусі Христі. Наше життя має будуватися на ось тому камені, якого відкинули будівничі, але його вибрав сам Бог. Ось того каменя – це є Ісус Христос, який положив основи, який положив завдаток Духа, який положив, браття, сестри, і ми маємо будуватися, ми маємо чути ось те слово, яке до нас промовляє Бог, і будувати свою будівлю не на піску, а на камень. Я зачитав. Я хочу сказати, що ми маємо бути дуже уважні, щоб нам виконувати так, як хоче Господь. Я хочу сказати, що ми маємо бути дуже і дуже уважні, щоб в нашому житті ми могли принести плід для нашого Господа із ось того зерна, яке Він буде сіяти для нашого духовного і земного життя. Нехай нас всіх Бог благословить будувати на нашому Ісусі Христі. Амінь.